Друзі, наберіться терпіння і прослухайте цей ефір. Так, інтернет підвисав, але інформація дуже цікава. Будь ласочка, прослухайте, наберіться терпіння. Вітаю, вітаю всіх на каналі Костильов Онлайн. Я Дмитро Костильов, сьогодні з чарівною Іриною Клевер. Пані Ірина, вітаю вас. Вітаю, Дімочка, теж. І радий вас бачити, радий, що ви усміхнена, що у вас, слава Богу, все добре, якщо може бути все добре. І що ми, у нас знову прекрасний ефір. Так. Пані Ірина, подивимося. Я буває підчитую, наші там коментарі люди пишуть. Але знаєте що, дорогі любесенькі, хто нас дивиться? Найголовніше – поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал Костильов Онлайн, підписатися на канал Таро Прогноз ТВ Ірини Клевер. Це дуже важливо. Коли ви підписуєтеся, це значить, що вам подобається наш продукт, що ви хочете його дивитися. І там є ще такий дзвіночок, його треба натиснути, щоб ви вчасно побачили відео. Бо відео ми робимо для вас. Якщо ви їх дивитесь, це класно. Не дивитесь, для кого ж їх робити. Тому дивіться, підтримуйте, донатьте на Збройні Сили завжди і коментуйте. Пишіть без кінця, яка пані Ірина красива, який Діма кмітливий. Я приймаю такі штучки. Пані Ірина, у нас такі ефіри з вами бувають. Друзі, до речі, подивіться всі ефіри, які ми записували десь рік тому. От просто поритися або в мене в підбірках на каналі, або пані Ірини на каналі, і подивіться рік тому. І я вам скажу так, що те, що ми говорили рік тому, воно реально збувається. Те, що ми говорили, ви сказали мені якось весною, що 4 місяці є здвижка, може воно так і є. Ну, зараз ще передивимося. Але от питання нашої глядачки, вона мене прям, знаєте, в полон взяла, пише. Пані Ірина в розкладах говорила, що ознакою по закінчення війни буде яскраве сонце, яке ми побачимо. Чи прожили ми це палюче сонце? Пише юзер BN425MM. Коротше, по яскраве сонце. Ви мали на увазі спеку 40-50 градусів? Чи яскраве сонце – це якийсь вибух? От що це таке було? Давайте подивимося. Давайте. Так, що за яскраве сонце мало бути, яке є тим, скажімо так, моментом, після після якого закінчиться війна в Україні. Про спеку це правильно. Ось тут карта місяця, але воно на сонце теж похоже. Да. І тому я вклала розклад, а в мене одразу думка. Да? Спека навіть вночі. Тобто карта ночі, спека навіть вночі. Тобто яскраве сонце, це не мається на увазі, що тільки сонце, а це мається на увазі, що настільки спека, що ніч вдихати навіть вночі. Ну, я так розумію, це якраз про таку от теплу погоду, яка, от, скажімо так, аномальна тепла. Да. Така, ну, от. Тобто ми вже її прожили, оця аномальна спека, яка була в липні, вона і є ознакою, що вже скоро це те, що ми всі чекаємо? Зараз, я спочатку питаю, ми її прожили? Так. Ні, далі буде. Не прожили. Далі буде і ще буде. Не прожили. Ні. А зараз спитаю, аномальна спека – це і є ота відзнака про яскраве сонце? Так. Угу. Так, відзнака. Ось. Та ж сама карта в нас іде. Угу. Так. Тобто, дивіться, ну реально велика, ну, спеки може бути багато, вона може бути різна, а це тільки про фізичне явище, тобто як спека на вулиці, да? Тобто це не горить там все на світі, вигорає. Це фізичне явище, але ще це стосується полів, дерево. Угу. Дерево – це сухостій. Тобто горить. Це ще стосується того, що горить, да. Ну, мається на увазі сухостій, поля, там, ну, те, що може спалахнути отак от просто, знаєте, як свічка. Угу. Ну, ви ж чули про те, що дуже багато горіло лісосмуг на окупованій Херсонщині тимчасово? Та я пам'ятаю, але ще той момент фінальний не прийшов. Ні, да? Ні, бо в нас тільки що розкладали, там не було десятки жезлів.
А ну, якщо я отак, так, я, я вже розклад склала, да? А от, там було щось, ну не десятка. Ну, восьмірка, десятка, це значить, ми ще не пройшли. Ой, восьмірка, дев'ятка, а десятки не було. Тобто, якби було десятка, я б сказав, так, момент, да? Або цей момент, або був момент, ну, в залежності від того, яке ми запитання ставили. Да? А тут ще ні, ще ні. Воно проходить так, воно акорд, він ще не відігрався. Угу. А це, давайте подивимося, оце, оці, давайте так, це якась буде стихійні лиха в плані великі пожежі? От буде земля горіти прямо? Ну, земля так, ну не стихійні лиха. Ні, ні, да? Стихійні лиха, ні. А, чого не стихійні лиха, бо вчасно будуть тушити. Угу. А це в Україні? Це в Україні буде. Так, в Україні буде. Це знак для України? Тобто в Україні буде, і це є знак для України. Тобто, якщо буде горіти десь щось, ну, не наші поля, скажімо так, yeah. Да, щось, щось там десь, хай навіть не поля, ну, щось там десь, це не то. От uh-huh. Знак для України, коли в Україні, зараз, почекайте, мені прийшла така мисль, з вогню почалося, вогнем і скінчиться. Ну, я не знаю, як ви, а я пам'ятаю, от, о той ранок, коли воно, бо я вскочила і думаю, боже, що це таке, це мені, мабуть, приснилося. Угу. Я таке зарєво побачила, да? Да. От зарєво, як багато, я побачила. От, і, ну, далеко, але я побачила. Ну, я подумала, що це мені приснилося. Угу. Да? Ну, але ж з цього вона почалася. Ну, що вони почали пуляти. А то, от, я так просто зрозуміла, да? І от, от такими яскравими спалахами вона і закінчиться. Тобто з нашого боку, тобто Україна вдарить і будуть яскраві спалахи, да? І це буде як символ закінчення війни? Ну, це треба дивитися, Україна вдарить. Ні, так, давайте подивимося. Це просто я наче зрозумів, що будуть горіти землі, тобто земля буде горіти. Горіти вона це буде... знак. Ага. Це знак, що підходить кінець. Це знак. Uh-huh. Да? А от в мене, ну, я просто так от розкладаю, що я от дивлюсь по картах, да, і в мене ще йдуть такі, ну, бігущі строчки, да, які я зчитую швидко. Да? Yeah. До речі, це ну, відхилююсь трошки від теми. Це мій чоловік. Я думаю, що Деві, наглядаюся, Деві, ну, потім тоді йшов, понімаєте? Да. Тобто ці бігущі строчки, вони щось значать. Угу. От. І от зараз мені теж така сама бігуча строка прийшла, що вогнем почалось, вогнем скінчиться. Угу. Ну і закон Всесвіту, де вхід, там вихід. Угу. Тобто там, де починається щось, там воно має закінчитися. Ну це закон, це баланс. Всесвіт не може без балансу. Да? Угу. Тобто, а що спалахне? А що там? Це треба, ну, далі дивитися. Ну, мені прям цікаво стало, що ж таке загориться? Що ж таке, що це буде горіти? От що це, що це за вогонь? Давайте почитаємо. От муха задовбала. Зараз. Зараз я розбираюсь, бо тут, що ми не зрозуміємо, що воно горить. Ми не зрозуміємо, що воно горить, але воно буде горіти десь біля річки води, десь біля води, тобто вокруг є вода. Зараз подивлюсь, що це. Ну, тобто, коли воно буде горіти, ми ще не будемо розуміти, що воно горить. Ну, наприклад, починається горіти, а людям ще не видно. Далі що? А от далі воно щось зачепи і щось зірветься. Далі іде цепна реакція, ну, ланцюжкова реакція, да? І башня, і тоді воно взривається.
тобто починається з маленького такого вогнища, і потім воно зривається. І от коли зривається, оце і є начало нашого нового шляху. Боже, а давайте спитаємо, що там зірветься? Щас. Давайте спочатку спитаємо, де взірветься. Давай. У нас чи десь? Давайте. Спочатку так. Да. Щодо давайте, полів, Україна, то це... Чи... Так, щодо полів, це знак наш. Да? Да. Тобто це... В Україні. Да? В Україні. А де взірветься? Давайте спочатку це спитаємо. Це те, що взірветься. Або... Давайте так. Або... Да? Спочатку. Це буде в іншій країні, це не в нас. Зараз я покажу. Я розклад покажу. В Україні. Або в іншій країні карта очевидності, старший аркан, ангел каже так, так, так. Тобто да. Він нам трубить. Да? Да. А от в Україні тут паш. Ні, в Україні тут. От таке масштабне, це не в Україні. Угу. Це десь там. Це для точно, тобто почати з полів, закінчиться отим да. спалахом, але не в нас. А для вас, ну, для карт Крим це Україна чи все-таки Росія зараз? Так. По закону карти відповідають по закону. По закону це Україна, бо воно анексоване. Тобто воно так. незаконно забране. Угу. Понимаєте? Так. А вони настільки законні, що другий раз ти їм кажеш, ну, давайте так от, ну, домовимося. Ні. Угу. Ні. От вони настільки от такі вони прямолінійні. Да? Так цікаво. От. Да. Ну, принаймні, моя колода така. А ну, давайте спитаємо у вас зараз в карти. Крим – це Україна для них? Крим – це Україна? Давайте так, для моїх карт хочете спитати, так? Да? Просто як вони говорять, чи... ну, так, типа, да, от для ваших давайте карт. Давайте так, з точки зору всесвітньої справедливості. А, о, правильно. Крим – це Україна? Добре? Так. Дивіться, три м'яча в серце. Так, ми в точку попали. Так. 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 Воно знаходиться на межі. Ось, так, це стосовно всесвітніх законів, так. І ось карта відплив. Тобто він як відплив, так і припливе. Да? Тобто так. Це тимчасове явище. Ну, люди на воді постійно не живуть. Ну, навіть так. Якщо вони живуть, їм треба кудись припливти, щоб взяти продуктів, ще щось взяти. Вони не можуть там, ну, постійно, хоч колись треба, так? Так. От. І тому це мені показують. Він відплив, але він припливе. Ну, тобто так. Він це. Я поняв. Зрозуміло, так? Тобто Крим вернеться, так? Да? Крим це вернеться. Так, то питаємо про цей взрив, цей вибух. Він, давайте так. Чому він важливий для України? А чому цей вибух важливий для України? Добре. Бо тоді до всіх навкруги дойде, що як вам, по картам розшифровувати, чи так взагалі? Да. Ну, я не так і так, як я ж не знаю, як ви трактуєте. Так швидше. До всіх дойде, що ця луна, ну, луна, це мається на увазі те, що в нас коїться, да? Так. Воно може піти скрізь. Ну, тобто для них теж є загроза. Тож вони думали, там вони там щось там роблять непонятно що, ну, що їх це не цікаво. Тобто це стане вже не тільки проблемою України. Спалах, а сам момент, що може бути спалах, да? Тобто це як порушення всесвітнього спокою або порядку, да? От, це буде щось таке, що збережить, ну, і він зрозуміє, що ця війна, вона може статися у будь-якій країні. Тобто і оце для них поштовхом, що та ні, з цим треба точно щось робити, і іграшки оці скінчилися. Угу. Дам, не дам, буду, не буду, там оці всі певні речі, які відбувалися досі. А тепер питаємо, цей вибух буде в Росії?
Це вивозили в Росії, за які я от тільки що бачила, ну, казала я і бачила. Да. Подивимось. Не в самій Росії, це десь на кордоні між Росією і чимось. П'ятірка мечів – це кордон. Між Росією і якоюсь іншою країною, не в самої Росії. Це кордоном з Україною? Не в самому. Тут і диявол. Зараз, це кордон з Україною. Теж не бачу. Це не кордон з Україною. Вони, дивіться, плани таки є, але це не кордон з Україною. Плани вкладаються, щось хочуть таке зробити, щоб це було на кордоні. Ну, да. Ну я не бачу, щоб у них вийшло. Бо король мечів перевернутий, це не виходить. Не виходить, бо не до кінця продуманий план і сценарій. Ну, ми не будемо туди залазити, що не до кінця продуманий. Хай воно... Воно не збудеться з ними. А це може бути якийсь кордон з Європою? Може бути. Давайте так, це кордон з Європою, у Росії кордон з Європою, так? Да? Так, це кордон з Європою. Обставини, які зв'язують, тобто це вже в полі, воно вже прописане. Да. Миттєво і карта вибуха. Миттєво. Миттєво, це значить, поки що вони розраховують, що це буде на кордоні з Україною. Але миттєво, як то, знаєте, фраза, власне помінялась. Да? Да. Є така фраза в фільмі. Да? Миттєво воно перенаправиться на інший кордон. Угу. І при тому, що зараз нема такого плану. Зараз план, щоб воно було в Україні. Там він не до того. Ну, ми туди не та став. Ні, нам це їхній план буде. Да. От там хай собі думають. Нам хай воно якраз воно йде, як оце воно так треба. Да? А от щодо Європи, то там, да, там буде, не так сталося, як гадалося. Да, там давайте буде, подивимося. Да. Це, ну, дивіться, це на кордоні, але все-таки на території Росії, типу Калінінград. Він же ж між Європою і Вільнюсом. Це на кордоні, але на території, наприклад, Калінінград. Да, я покажу. Тут треба обов'язково показати. Дивіться, всі ці карти. Розклад починається отсюда. Закінчується тут. Да. От. Що випало? Отак. Отак. Да? А от. Тобто, отсюда починається, закінчується. Да, саме там. Саме там. Ті ж самі карти. Вони. Трійка. А це цей вибух зроблять росіяни? Цей вибух зроблять росіяни. Щас. Росіяни дадуть вказівку, зробить хтось інший. Домовленість. Фортуна перевернута не росіяни, але домовленість від них. Тобто вони дають вказівку, а хтось робить. Ну, щоб хтось був крайній. Mm-hmm. Нічого собі. Окей, а цей вибух, це масштабне щось таке, прям зачепить багато всього? Mm-hmm. Так, він буде масштабний, mm-hmm. але він буде масштабний не по території вибуху, да. а бо тому, якщо наважились на цю територію, угу. то це значить, що до Європи рукою паде. Не по метражу, а по місці просто не буде. Поганий зв'язок. Давайте ще раз. Це означає, що до Європи рукою подати, да? Так, да. Тобто не по кілометражу або території вибуху, а по місце розташуванню. Я поняв. Ну, тобто це сталося там, де до Європи рукою подати. Давайте так, це вони вразять якийсь військовий корабель, чи, наприклад, підірвуть якусь інфраструктуру? Корабель.
Так. Домовленість буде на корабель. Це якийсь кособокий, щось таке кособоке, що ціляться в одне, а да. влучають в інше. Да. Поняв? І що вони влучать? Що вони влучать? Діма, ще не можна дивитися, бо ми можемо змінити ход подій. А, я поняв. Мені кажуть. Смерть перевернута. Це ще не настільки зафіксовано у просторі, що якщо ми туди вмішаємося, ми зміни дій, ця подія дуже важлива для України. Ну, я поняв вас. Тобто... Поняли, да? Тому давайте не треба, бо мені кажуть, залиш. Ну, давай залиш так. Це питання. Тоді перепитаємо. Це буде подія, да, це подія буде в Балтійському морі? Подія буде в Балтійському морі. Так. Да. Знову ці карти. Оце початок розкладу, оце кінець. Оці карти ви вже бачили. Оці карти ви вже бачили. Да? І комбінація така. Ну, є маю на та поєднання, що вони поруч стоять. Да. А тепер питаємо, які наслідки ця ситуація, які матиме наслідки для України? Будуть Україну залишати в спокої. Тобто курс на Україну буде такий, що і треба залишити в спокої. А чого треба? Бо будуть більше дивитися на Україну не як на проблему десь там, а вони будуть взагалі на неї не дивитися, а дивитися вже на свої проблеми, які можуть бути. То це означає, що нам ну, перестануть допомагати, типу, нас, ну, типу, нас залишать самі з собою і своєю війною? Ні-ні, це буде йти, як положено. Мається на увазі інтерес. Це світу переключиться. І це для нас добре. Що добре, бо зараз те, що вони кажуть, що вони виражають глибоку занепокоєність, да? Ну, це вони показують отакий антураж, да? А на самом ділі ну, ми там получаємо... Крапаль. Да. А тут буде, от щодо них, буде навпаки. Тобто оця обіспокоєність їхня, вона і буде от така велика. Да? А щодо України, вона, тобто вона буде не наіграна. Щас наіграна. От час да. Щодо України, щас це наіграна. Да? Да. А туди вони вже будуть думати. А то, що до України, ну, дивіться. Ось цю допомога. Ось і в свою чергу. Ну, все як має бути. Да? І оця карта, все на що ми за... Все, що ми... Все, щас, слово де я не можу те саме на людську мову. Щас. Це все, що ви просили, або все, на що ви розраховували, все буде. Оце карта потока. Оце карта потока. От перевернута, ні. А оце карта потока. Тобто, що я бачу? Той вибух змусить подивитися на те, що може в них бути таке саме, як в Україні. Да. Бо їм кажуть, що там ви граєтеся, да? Ну, чогось має навіть таке слово йде, граєтеся, да? А ми тут хочемо поможемо, хочемо не поможемо, ну, це ж у вас там. Да. Пані Ліна, а це швидкі події? Оця ситуація, вона станеться швидко? І за часом, да? Відтепер. Я нагадую, попередній ефір два тижні назад, 4 місяці пані Ірина давала до якихось кардинальних великих змін. Я пам'ятаю це якось. Зараз, Дімочка, я вибачаюся, що я перебиваю. Дімочка, дуже швидко, ось, досить швидко, бо тут колесниця. Колесниця, це значить, а процес вже запущений. То він вже йде, він вже трапує. Несподіванки, так? Так, зараз далі по часу. Ну, по часу мені сказали, що це саме швидко. Так.
Так, коли буде трошки прохолодніше. Трошки прохолодніше у нас має бути, це що, це осінь? Ой, ну да. Попередній ефір да? називався «Осінь рішить все». Друзі, передивіться. А, да? Да. Ага. Так, чого я кажу? Я кажу, я, звідки я беру? Королева мечів. Да. Холодно. Але це не король, тобто це не з переходом в зиму. Угу. Тобто це осінь, і це десь, я вам скажу, зараз, не спочатку осені, а трошки туди, до середини. Оце. Угу. Ну, що в тебе листопад? 4 місяці від липня, так. Друзі, порахуйте, так. Да. Це королева, ну, я просто кажу, що значить королева, і звідки я беру. Бо угу. Люди пишуть, от, звідки вона бере терміни, звідки вона бере цифри, звідки вона, слухайте, ну, в мене своя система. Я зробила цю систему, я тоді працюю. Ну, які так. питання, да? І в моїх книгах теж викладена така ж сама система. Ну, ну чого я маю працювати, як всі? Ну, я оце не розумію. Пані Ліна, а тепер дивимося, я розумію, а давайте, як це вплине на фронт, от на саме на окуповані території? Як ота подія вплине на окуповані території України, да? Діма, щодо території вже є свої, от я пам'ятаю те, що я казала, я не відмовляюся, то, як я казала, то, як я бачила, я так і читала. Чого це своїм чередом? Я вам показую, карта потоку, да? Тобто все йде своїм чередом. Тобто ці події, от вибух там і окуповані, дом окуповані. Ну, тобто, тут вже є свій сценарій, воно йде. І воно йде до кінця вже. Угу. Просто іначе людям, ну, люди, вони знають, вони розуміють, що все йде, але іноді терпець ривається, потім думають, та що ж це таке, воно не трапляє. Терпець, це понятно, терпець – це те, чому нам треба навчитися. Понятно, що в умовах війни воно вже достає так, що, ну просто я як людина, я розумію. Просто я зараз відповідаю як таролог, так?